На фасаді Коломийської філії номер 6 імені Героя України Тараса Синюка Коломийського ліцею номер 9 встановили пам'ятну дошку Юрієві Данильцю. Відбулося відкриття символічно в день народження героя. Захід відвідала і наша знімальна група. Я буду жити так, як ще ніхто не жив. Промінням сонця ясно засвічуся, безсмертним я залишусь на віки. Юрій Данилець народився 18 жовтня 1980 року в Коломиї. До 9 класу навчався в тоді ще Коломийській школі номер 6. Далі вивчав образотворче мистецтво, бо дуже гарно вмів малювати. Потім відкрив свою станцію технічного обслуговування та займався ремонтом автомобілів. Після початку війни в 2014 році активно волонтерив, пригадує брат героя Роман Данилець. Допомагав добровольчим батальйонам ремонтувати автомобілі, передавав автозапчастини, намагався іншим своїм воїнам допомагати. Ще коли їх не служив, а в армії особливо це його навик проявився. З перших днів повномасштабного вторгнення вступив до лав територіальної оборони. Разом з друзями зголошувався виконувати надскладні завдання, продовжує Роман Данилець. 24 лютого він з перших днів зразу зранку записався, враховуючи те, що він дуже хотів загально захищати нашу державу, він був умілий такий як спеціаліст і хотів ще більше зробити для нашої перемоги. Він пішов в розвідку, спеціальний підрозділ «Артан». Воював він гарно, був на харківському напрямку, снайпером працював. Під час виконання свого останнього бойового завдання вже як спеціаліст радіоелектронної боротьби й управління БПЛА 9 березня загинув на Бахмутському напрямку. Кожен учень, кожен вчитель, кожна людина чи батьки дітей, проходячи повз школи, пам'ятали, згадували про те, що він загинув не недарма, що це як приклад мужності і незламності українського воїна. Завжди мені казав, що якби кожен українець хоч щось зробив для перемоги, ми б, напевно, що перемогли вже. Пам'ять – таке коротке слово, надійна і вічна. Пам'ять – гірка пам'ять, вона ніколи не згасне.